Слава нашому Господу! Слава Богу! Будемо слухати Його Слово, будемо разом дякувати, що ми можемо збиратися. Я взагалі отак сиджу і думаю, як це добре прийти у церкву і разом молитися, разом прославляти Господа. Це ж яке велике благо сотворив Господь. Буває на вулиці, ти цього зробити не можеш, або серед інших людей. А тут ти приходиш і бачиш, що є ті, які хочуть разом з тобою молитися, разом з тобою славити Бога, разом з тобою слухати Слово Боже. І дав би Бог, щоб побільше було таких богослужінь, церков, щоб люди в такі дні, як сьогоднішній, збиралися і прославляли Господа. І не тільки як сьогоднішній день суботній, але і в інші дні, щоб приходити на молитву і разом молитися і прославляти Бога. Це є дуже добре. Добре для нас і добре для всієї нашої країни, і ми за це дякуємо Господу. Сьогодні хочу зачитати перше із місць Слова Божого. Це друге послання до Тимофія, де у 4 розділі, з 6 вірша, апостол Павло говорить такі слова. «Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Мені так на серце прийшло до це місце із Біблії, із послання апостола Павла, і хотів би звернути увагу саме на це слово, яке він сказав, що свій біг я закінчив, я завершив добрий подвиг і віру свою зберіг. Можливо, і так слово проповіді я би і назвав «віру зберіг». Одного разу ми збирались в зібранні, і в Бережанах, це, здається, було, і Антон, також служитель церкви Бережан, говорив такі слова, що не початок спасає, а кінець. І каже, але говорять, що такого в Біблії немає. Не початок спасає, а кінець. Але, може, так не написано, але подібне, якби, до розуміння цього в Біблії є. І я це місце зараз прочитав. Павло говорить, що він віру зберіг. Як важливо для нас, тих, хто вже увірував, зберегти віру. Ви знаєте, це не дуже просто. Навіть серед учнів Ісуса Христа, серед апостолів, не всі зберегли ту віру, яку мали на початку. І це слово більшу чергу звертається вже не до тих, хто ще не знає Господа, а до тих, хто вже увірував у Нього. Чи зможеш ти зберегти свою віру на протязі свого життя? Ви знаєте, що спокусник, він приходить зі спокусами до кожного. Навіть до Ісуса Христа він приходив і хотів зробити так, щоб Син Божий не виконав те, що було у волі Його Отця. І я не сумніваюся у тому, що і до кожного із нас на протязі часу нашого життя і на протязі кожного дня будуть приходити спокуси. І ворог буде пропонувати нам взамін волі Божої щось своє. І то вже дуже важливо від нас. Чи збережемо ми віру в нашого Господа, чи піддамося спокусі і впадемо в неї. Я думаю, що недарма Ісус говорив такі слова, що моліться, пильнуйте і бодрствуйте, щоби вам не впасти в спокусу. Спокуси прийдуть до кожного, і дуже важливо, щоби ти і я у цій спокусі отримав перемогу, як і апостол Павло, який сказав, що він віру свою зберіг. Іноді можна залишатися, якби у вигляді християнина, але на самому ділі, усередині, у тебе вже може початися оцей процес розкладання
або не возростання у вірі, у зменшення. Якщо хтось із тих, хто увірував, замічає це в собі, потрібно що зробити? Потрібно бити тривогу, щоб не дати звести себе лукавому. І для того, щоб не дати звести себе лукавому, нам не тільки потрібно приходити у зібрання, що це дуже важливо, нам потрібно самим не забувати про молитву, нам потрібно самим не забувати про читання Божого Слова, нам самим не потрібно забувати про піст, тому що це для нас дуже важливо. Я вже розказував, ділився свідченням того, як я увірував в армії, коли прийшов євангелист і проповідував, і я погодився і пішов на це зібрання, яке він запрошував, і там я покаявся. І там Бог торкнувся мого серця. Но потім я віру свою не зберіг. І я можу сказати, по якій причині я не зберіг. Якщо мене запитувати, я би по пальцях міг, загинаючи, сказати, чому я не зберіг свою віру. І чому спокусник мене спокусив, коли він звертав в моєму розумі увагу на ті слова, які написані в Біблії, і переконував мене в тому, що це бути не може. Ну як так, коли тебе будуть просити одяг, а ти віддаш і нижній? Верхній, ти віддаш і нижній. Я зрозумів, що в армії такий закон не діє. І він мене переконував в тому, і він мене в тому потім, можна сказати, і переконав. Но що не дало мені зберегти свою віру? Перше, я не мав спілкування із людьми віруючими. Я їх не бачив, вони не знаходилися там, де я був. Зібрання я не відвідував, і це було один із тих пунктів, що не зберегло мої віри. Друге, я не читав Божого Слова. Просто на це у мене, можна сказати, не було можливості. Хоча, якби я хотів, можливо, десь би там я знайшов Євангелію і читав би її, але я її не читав. Це друге то, що завадило зберегти мою віру. Третє, то, що завадило зберегти мою віру, це те, що я не молився. Те, що я не відвідував церкву, не мав спілкування із віруючими, те, що я не читав Божого Слова, те, що я не молився, можна сказати, оці три такі фактори повпливали на то, що я не зберіг свою віру. І ви знаєте, я вийшов із цієї військової частини, де я служив, і, на жаль, я став на ту дорогу, на якій я був раніше. І я тепер із переконливістю можу сказати, що то, що написано в Біблії, то справджується. Що краще не пізнати дороги Господньої, чим пізнавши її, навернутися в той стан, в якому ти був раніше до цього. Це просто чудом Бог мене ще раз торкнувся і зберіг моє життя. Хоча наслідок цього я пережив важку травму і заледве лишився живий. Це милість Божа, що Бог ще постукав у моє серце удруге і захотів ще раз мені проявити своє милосердя і свою любов. Тому оці три моменти. Якщо людина в цьому не перебуває, вона може втратити свою віру. Ворог може затягнути людину в пастку цього світу, наклавши на неї різного роду турботи і забравши у неї то зерно Боже, яке посіяв Господь. Тому нам потрібно у цьому пильнувати і нам потрібно у цьому бодрствувати, як сьогодні, так і у всі дні свого життя. І то, що ми прийшли на це зібрання, це вже ознака того, що оця віра буде збережена Богом по відношенню щодо нас, наша віра. Тому що ми тут прийдемо, ми тут почуємо Слово Боже, ми тут помолимося, тут буде дотик Духа Божого до тебе. Ти тут почуєш Слово, і це Слово, воно тебе буде берегти.
Хочу зачитати ще одне місце із Біблії, це книга пророка Єзекіїля. Воно теж прийшло мені на серце із 33 розділ з 11 вірша. Я тут трошки більше тексту прочитаю, ми послухаємо, що хоче сказати Господь. «Скажи їм», так Бог звертається до Єзекіїля, щоб він сказав це слово народу Ізраїля. «Скажи їм, живу я, говорить Господь, я не бажаю смерті безбожних», або в інших перекладах «смерті грішного», «а радше, щоб безбожний повернув з його дороги і щоб він жив». Повертаючись, зверніть з вашої дороги, і чому помирати вам, дому Ізраїля? Скажи синам твого народу, праведність праведного не врятує його, в який лиш день він заблудить. І беззаконня беззаконного не спричинить йому зла, в який лиш день він відвернеться від свого беззаконня, і праведний не може спастися». Хочу звернути увагу на ці слова, хоча ми знаємо закон Божий, що хто сіє добре, той буде і добре пожинати. Но в цьому випадку Господь говорить так, що якщо праведний зверне із своєї дороги, то він втратить усе те, що він мав до того. Праведність праведного не врятує його, в який лиш день він заблудить. І нам потрібно про це пам'ятати. Ото, що говорилося, не початок спасає, а кінець. І зверніть увагу також і наоборот. Якщо людина була грішна, якщо людина була безбожна і заслуговувала на прокляття і на смерть, но настав час, коли вона увірувала і коли вона залишила своє гріховне життя, дивіться, що говорить Господь, що дорога такого, який навернувся, набуде життя. Людина оця набуде життя. Пам'ятаємо про таких людей, пам'ятаємо про цього грішника, який був на Голгофському хресті поруч з Ісусом. В останній момент він все ж таки звернувся до Бога, визнав свої неправдиві діла, покаявся в серці своєму за те, що чинив неправдиво, визнав Ісуса Христа своїм Господом і таким чином був порятований. І другий, який був поруч із ним, міг теж отримати милість від Господа, но він до останнього подиху свого життя злословив путь Господній і помер в своєму гріху. Тому дуже важливо нам пам'ятати оце місце, яке говорить Єзекіїль. 13-й вірш. «Коли я скажу праведному, цей поклав надію на свою праведність, та він учинить беззаконня, то всі його праведності не згадаються. У його неправедності, яку він чинив, він помре». Так говорить Господь. Я думаю, в нашому житті, коли ми в Господі, ми не раз робили багато добрих діл. Ми не раз поступали благородно. Ми не раз допомагали іншим. І Бог це все бачив. І Він про ці всі добрі діла наші знає. Но Він говорить, що оці всі наші добрі діла можуть нас не порятувати, коли ми відступимо від дороги праведності і підемо дорогою зла. І далі Господь говорить, 14-й вірш, то, що ми вже і чули. «І коли я скажу безбожному, ти дійсно помреш, а він відвернеться від свого гріха і чинитиме суд і праведність, і віддасть заставу, і поверне награбоване, і піде за приписами життя, щоб не чинити неправедне, то він безсумнівно буде жити і не помре». Це говорить Господь до безбожного, до грішного, до тої людини, яка чинила беззаконня. Бог скаже такій людині, ти помреш через те, що ти так чиниш, але якщо ця людина прийде у себе, як оцей блудний син, який перебував в стані, який не був для нього добрий, навернувся, то отримав він милість. Так само, якщо безбожна людина навернеться і до Господа від своєї грішної дороги, вона отримує
милість від Бога. Звернімо увагу, що Бог каже, коли ти звертаєш із грішної дороги своєї на дорогу праведну, недостатньо лише поплакати перед Господом і визнати свої гріхи, хоча це дуже важливо. Потрібно зробити те, що сказано тут у Біблії. І якщо ти в когось взяв заставу і не віддав, піди віддай. І якщо ти в когось щось украв, або є у тебе награбоване, візьми те, що в тебе є, і поверни тому, у кого ти забрав. Коли будеш звертати увагу на слово Господнє, і будеш йти приписами життя, як тут написано, і будеш чинити правильно, ти безсумнівно будеш жити і не помреш. І усі його гріхи, якими він зрішив, не згадаються, тому що він учинив суд і праведність, житиме в них. Так Господь говорив через Єзекіїля до свого народу. Тому благословений наш Господь. Ми можемо також і на прикладі Біблії знати про тих людей, які добре починали дорогу свою. Ми можемо згадати про царя Саула, який був послушний син у батька свого. Пропали ослиці, батько сказав, піди, пошукай, бо немає. Пішов і пошукав. І ви знаєте, коли він шукав, саме у той момент, коли він це робив, Самуїл його зустрів і благословив його на царство в Ізраїлі. Я от для себе із цього роблю висновок. Коли ти в якійсь добрій справі перебуваєш, там тебе Бог знайде і дасть тобі нагороду і поставить тебе на якесь служіння. Можна так сказати. І саме тоді, коли Саул був послушний, своєму батькові шукав ослиці, Самуїл знайшов його там, де він перебував, зустріч була, і він благословив його на царювання. Но звернемо увагу на те, що Саул не втримав те, що йому дарував був Господь. Я читав, і ми, я знаю, читали книгу царів, коли Самуїл виливав оливу на голову Саула, то після цього він його обняв і поцілував. Це говорить про те, що у Самуїла, як Божого пророка, була велика прив'язаність або прихильність до Саула. Він його полюбив, тому що саме його Бог вибрав на царство, і він його поцілував і обняв. Но, на жаль, як ми знаємо пізніше, Самуїл оплакував перед Богом Саула, і сльози текли у Самуїла, і він просив за Саула, но Бог сказав йому, не молися за нього, не плач уже, я відкинув його. На жаль, Саул не втримав те, що він мав. Ми сьогодні маємо, ми може навіть і не думаємо про це, ми можемо навіть і не замічаємо про те, що ми маємо як віруючі. Ворог буває хоче це забрати з нашого розуму, щоб ми про це не думали, щоб ми це не пам'ятали. Но всі із нас, коли перебувають у Господі, ми щось маємо від Господа. Тому дуже важливо нам про це пам'ятати і нам це берегти. Були проблеми також і у Давида. І Давид міг відступити, тому що спокуса в його життя прийшла. І він міг упасти і не піднятися. Но що благородно було в Давиді, що після свого гріхопадіння, після свого відступництва від Господа, він не залишився в тому гріху, в який він упав, але він прийшов перед лице Боже і довго плакав, і довго молив Бога, щоб Бог помилував його, і ви знаєте, і Бог його помилував. І ми про Давида сьогодні згадуємо, як про людину, яка догодила Господу, хоча і в його житті були падіння. Тому, якщо хтось із нас, можливо, десь на якийсь із доріг поскознувся і упав, це не повід для того, щоб перебувати вже в тому, де ти упав. В тебе є можливість піднятися і знову йти слідом Господнім, як Біблія говорить, і про це часто люблять говорити проповідники, що праведний 7 разів упаде, але підніметься. Ще одне місце наостанок хочу зачитати, і яке я вже згадував, це друге послання Петра,
Другий розділ з 20-го вірша. Ми знаємо про цей випадок, про ці слова, які говорив Петро. «Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого». Останнє для них гірше від першого. І тут ми можемо задати собі про те, що говорив Ісус. Коли дух нечистий вийде із людини, я вже говорю прямо, він шукає собі місце, де би йому поселитися. Но коли він не знаходить місця собі для того, щоб поселитися, то Ісус говорить, що цей дух, як злий, який полишив людину, тому що людину звільнив Господь, навів в людині порядок, але, на жаль, у людини не поселився Дух Святий, і вона не перебувала в Господі. Цей дух злий, який вийшов, бере з собою сім зліших і вертається на те саме місце, де він був і де він перебував. І Біблія каже, що для людини оце останнє буває гірше за перше. Гірше за перше. Краще би для неї не було пізнавати дорогу правди, чим, пізнавши дорогу правди, зробити так. І далі Петро говорить. Адже краще їм було не пізнати дороги праведності, ніж, пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилося щодо них приказка. Пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, знову пішла валятися в багні своїм. Да допоможе нам Господь, щоб ніхто із нас не був цим псом, який вернувся на свою блювотину, і щоб ніхто із нас не опинився в позиції тої свині, яка знову пішла валятися в багно своє. Да помилує і да допоможе нам у цьому Господь. А те, що ми маємо, да бережемо. Бо Бог каже, відтепер ми не свині, відтепер ми не пси, а відтепер ми діти Божі, яким уготовано вінець праведності, який буде подарований нам Господом Ісусом Христом при зустрічі із Ним. Тому міцно тримаємо те, що ми маємо, і дякуємо Богові за те, що Він дав нам те, що ми зараз від Нього отримали. Тому Йому нехай буде слава за це, хвала і подяка. Амінь. Подякуємо Богу.